Одна з моделей, яку Олександр Брянцев представив на виставці, перший його витвір – Реймський собор. Робив його протягом 3 місяців. Розповідає, ця споруда в готичному стилі вразила його складністю архітектури та великою кількістю деталей. У зменшеній копії собору – близько 1000 паперових елементів. Площа моделі – 150 на 45 сантиметрів, заввишки – 81. Я дивлюсь на відео, дивлюсь на фото, які в інтернеті відвідувачі того ж самого собору залишають. От, аналізую. Потім мені в допомогу приходять схеми, плани, які існують до цього собору. Але більш спираюсь на візуальне сприйняття, те, що я бачу своїми очима. А вже ж я не був біля того собору, біля жодного взагалі. Кельнський собор також у готичному стилі, каже Олександр. Створив його теж за 3 місяці. Розповідає, площа моделі 145 см на 87, заввишки 167. Автор робіт каже, створює їх у техніці женігамі. Паперові деталі перетинаються під кутом 90 градусів та складаються в одну площину. Перевага готичного стилю – це легкість кам'яної архітектури. Вони створені таким чином, що вся будівля, вона нібито здимається угору до небес. Найбільш такі деталізовані фрагменти соборів – це маленькі деталі шпілів, а вже ж віконця, які також передають ажурність кам'яної архітектури, ну і, безперечно, наявність скульптурних архітектурних елементів. Олександр Брянцев каже, його моделі складаються в площину до 1 сантиметра. Розповідає, створення паперових копій потребує величезної зосередженості. Коли встановлює та скріплює деталі, затамовує подих. Складання деталей утворюється за рахунок перетинання і отримується деякі через маленькі гачочки. Наразі один гачочок. Це зріст людини відносно собору. Ця модель потребує дуже великої пам'яті конструкції, всіх зв'язочок, всіх схематичних розмішень. Модель створює спочатку на комп'ютері, потім роздруковує та вирізає за допомогою плотеру, тобто графічного принтеру. Найскладнішим у процесі створення вважає перерви, адже потім все потрібно відновлювати у пам'яті. Зараз Олександр Брянцев працює над 10-тим експонатом, яким саме поки не розголошує. Мета – створити колекцію з 20 найвеличніших соборів світу. Коли обираю собор, то дивлюсь, а чи він найвищий, чи має якийсь статус високого, а чи він найдетальніший, а чи він наймасштабніший. Будь-який студент, будь-який гость нашого університету, будь-який викладач може подивитися на ці роботи. Дивляться, заходять і здебільшого людям дуже і дуже подобається. Подобається те, що тут дуже така скрупульозна робота, складна техніка. Паперові копії Кельнського та Реймського соборів демонструватимуть у Музеї історії Запорізького національного університету до кінця січня, каже його завідувач Володимир Лінніков. За попередньою домовленістю з ним, подивитись на ці витвори може кожен. Олена Черкун, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.